У черговому випуску бібліоподкасту від Запорізької обласної бібліотеки для юнацтва розкажемо про книжку Олександра Савченка «Антиукраїнець». Але спершу про автора. Олександр Савченко – це професор Міжнародного інституту бізнесу, відомий в Україні та світі науковець, економіст, фінансист та меценат. Він був наймолодшим за всю історію СРСР доктором економічних наук. А ще він організував та забезпечив виготовлення в Канаді національної валюти – гривні для України. У 1991 році у газеті «The Wall Street Journal» він закликав уряд США не надавати фінансової допомоги СРСР, яка піде на придушення національно-демократичних рухів у республіках Радянської імперії. Олександр Савченко – автор понад 400 статей і 6 книг. Найбільшою популярністю серед них користується книжка «Антиукраїнець». Ця книжка сконцентрувала в собі знання і досвід українців та успішних націй, які перемагають, домінують і багатіють. У ній йдеться про ключові моменти історії України від Київської Русі до СРСР, про українських героїв та їх антиподів, малоросів та хохлів. А також тут йдеться про нас, сучасних українців, із нашою недовірою та нелюбов'ю до всіх інститутів влади нашої держави. Про нас, схильних до анархії та соціальних протестів, із нашою безмежною толерантністю, волею до свободи, незалежності та справедливості. Автор дає чіткі, логічні, максимально обґрунтовані відповіді на важливі для кожного із нас і часом такі болючі питання. Що конкретно мусять вимагати українці від своїх еліт? Як вирішити проблеми насильства в Україні? Як повернути Донбас і Крим? Як досягти соціальної справедливості? Як перетворити Україну в ідеальне місце для ведення бізнесу? Як зробити Україну успішною, а українців – заможними? У своїй книзі Олександр Савченко описав ідеальну для життя, праці, бізнесу та інвестицій країну. У цій країні мінімальні та стабільні податки – і в той же час мінімальний, але справедливий соціальний захист. У цій країні громадяни двомовні. Перша мова для них – державна, українська, а друга – майже офіційна, англійська. У цій країні важко жити державним та соціальним паразитам і корупціонерам. У ній заможно, але не комфортно жити державним чиновникам, політикам, урядовцям. У той же час це рай для підприємців, творчих людей – і тих, хто чесно, напружено та інноваційно працює. А ви би хотіли жити в такій країні? Якщо так, то зверніть увагу на книжку Олександра Савченка «Антиукраїнець». Запитуйте цю книжку у Запорізькій обласній бібліотеці для юнацтва.